Товарищ Шарик. Валя! Валя. Здавалося, що футболісти Вереса тримають суперника на відстані, позиційно грають вдало. Що там трапилося? Комусь стало погано на лаві запасних Вереса. Комусь погано, так. Саме Станіслава Шараяна показують, але він прийшов до тями. Це головне. Можливо, дійсно від болю, який відчував від цієї травми Станіслав Шарай. Він знепритомнів і була потрібна йому швидка медична допомога. Вчора на матчі Стас Шарай отримав травму лівого гомілокоступного суглобу. Він був супроводжений до лави запасних та надана йому медична допомога. Але через деякий час в нього сталося запаморочення з втратою свідомості. Мною, як лікарем та футболістами, які були поруч, надана медична допомога. Стас Шарай прийшов до тями. На зараз його стан стабільний.